Розповідав мені мій дід, а він від свого діда чув. Був в нашому селі колись старостою, полковник у відставці Самсонов Олексій Хрисвантович. Герой, всі груди в медалях. Все в нього було, і титул, і звання, і такий маєток, як царський палац. І селяни його поважали. От тільки дітей в нього не було. А уж дружина його Марія Нефедівна як сумувала через це. Наворожила їй якось циганка, що на Дону є чарівна риба. Хто цю рибку скоштує, в того дитина з'явиться. Якщо це син, то добре, але якщо це донька, вона повинна вийти заміж за третього нареченого, інакше буде біда. Ну, Марія Нефедівна, звісно, вмовила чоловіка. Дістань цю рибу де хочеш, і все тут. Відправив полковник своїх казаків на рибалку. Назад, щоб риба не псувались, коротким шляхом пішли. Місце там, правда, було погане, зле місце. Однак все пройшло добре. А на краю села жила вдова казака. Краща кухарка на Дону. До неї казаки і доставили улов. І така ця риба вийшла. Ну, як не скуштувати? А риба виявилася справді чарівною. І народила Марія Нефедівна доньку такої краси, що полковник забув, що сподівався на спадкоємця. А що там ворожка наворожила, ніхто вже не пам'ятав. А в козачки-кухарки теж дитина народилась, тільки хлопчик. Навіть кіт, яка їла риб'ячі кістки, народила надзвичайно чудове кошеня. Полковник з дружиною свою доньку Лізавету Олексіївну любили дуже сильно. Навколо неї няньки, гувернантки, вчителя найкращі, навчають манерам, музики, танцю і, звісно, французькою мовою. А як же, шляхта? І такою вона красунею стала. А козачка сина свого Стьопку, як виріс, до кума свого привела, ковальському ремеслу навчатися. Розумний хлопець виявився. Справа в нього пішла. Незабаром і сам ковалем встав, кіт в нього помічником. Побачила одного разу донька полковника красення коваля і закохалась в нього. Залицявся до неї молодий граф, але отримав відмову. І іноземному барону сказала геть. Коваль був єдиним, про кого вона мріяла. Потім був день народження Лізи. І ось тобі. 3-й залицяльник з'явився.
Помстилися чорти за порожні сватання всьому селу. Ось і ранок вже, а на дворі темніше за ніч. Ну, полковник, звісно, зібрав всіх жителів села на рахунок катаклізму. А в цей час прибув на перевірку генерал Куропаткін і в наше село вирішив завітати. Що ж це таке, милий Олексій Хрисанович? У всіх білий день, а в тебе ніч чорна. Та, напевно, чорти вкрали світло. Чорти не чорти, а порядок має бути. Брати, рідні, хто з цією нечистю побореться і верне небесне світло, той отримає медаль на груди і мою доньку Лізавету Олексіївну заміж. Що ж, спробувати можна. А дівчина того варта? О, лізонька моя. Підходить. Ех, добре. Води дайте мені. Ні, мені більше треба. Коваль я, поверни світло, не то зламаю тебе і твій міст. Не віддам, битися давай. Давай, ти вогнем будеш, а я водою. Подивимось, хто кого. Це хто тут мій міст турбує? Та я, коваль. Повертай зірки прямо зараз. Я тебе зараз. Охолонь, бо вже один гарячий. Перетворись краще на каміння і катись з пагорба. Якщо я не встою, ти вигрієш. Якщо ні, вертай зірки. Причепився до нашого мосту. Та це я, коваль. Прийшов за сонцем. Давай його. От не віддам. Битися будемо. Схаменись, дядько. Двох таких же бачив. Давай краще, хто гучніше свисне. Ти добрий свистун. Моя черга. Тільки б очі закрив, а то вистрибнуть. Ось тобі свист. Ось і свист. Ой, де ж ви так свистіти навчилися? Це ж життя таке. Сонцем, звісно, веселіше. Ех, молодець, коваль.
але ж герой. Зять. Степане. Яке ж то весілля було. Гості завітали з всього Дону. Навіть генерал Коропаткін приїхав. Дідко. І мама Степана, звісно, була. І кум її, старий коваль. І князі, і графи. І прості селяни. І кого там тільки не було. Дід мого діда теж там був. Мед пиво пив, а мені не залишив. Жили Степан з Лізаветою, душа в душу, на радість усім. А чорта на службу взяли, за порядком слідкувати. Іноді нечиста сила може знадобитись, налякати когось чи що. Коли добрий господар і собаку з дому не вижене. Ей, хто тут? Але й погода, одне слово. Ну і зливо. Та, це ще нічого. Прийде зима, зовсім пропадемо. Давай триматися разом. От ми з зайцем 200 років разом. Не розливо. А втрьох? Втрьох це... Перезимувати легше. Так, зима. Добре б дім збудувати. Дім би добре побудувати. Аж ми... Не вміємо. Так і познайомились. Так, він так не закінчиться до перших півнів. Ух ти! Нічого собі! Ой, де це я? Відомо де, у лісі. Як це ти? Сюди, подорожую. Я подорожую. Подорожую на південь. Тегорично набридло жити в господаря. Бо йому, бачите, заманулося зварити перших страв з когута. А в мене від цього гикавка. І що ж, лишайся з нами зимувати. Може, знаєш як? Як будинок побудувати. Будинок? Нема нічого простішого. Це як яйце. Стали вони разом жити, до зими готуватись. Ведмідь пасіку завів, волок з бджолами, щоб взимку чай з медом пити. Вовк на річці рибу ловить. П'явить і сушить. Ой, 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 тягни, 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 клює. А, мама! А півень? Півень город стереже. Що ж, друзі, може би ми купили корову? Так, корова – це добре. Молоко, масло. М'ясо. Це ідея, друзі. З молока зробимо масло. І буде чим зимою ласувати. Ну так. Вирішили вони корову купити. Ну ти, заєць, давай, не скучай. А заєць на господарстві лишився. Врожай меду та ще й бджіл 28 штук і купили корову. Нічого собі. Кожного ранку вовк, заєць ходили випасати цю корову. Виготовили
виготовляли вершки і збивали масло. Ні-ні-ні-ні-ні. Це масло потрібно зберігати на горищі. Ніхто не має права торкатися його. Ми будемо брати його маленькими шматочками і смажити картопельку. Хоч скуштувати. Можна? Як зима прийде, тоді і спробуйте. А до того ні-ні і не простіть. Так, звісно, порядок має бути. До кінця осені цього масла вже було дуже багато. Доброго вечора, добродії. Ти куди це? Ідеш. Я лисиця-сирітка, залишилась одна на білому світі. Нікуди мені йти, маю тільки глечик, та й той порожній. Діть мене до себе пожити. Так, одній жити погано, це точно. От ми з зайцем 200 років разом. Не розлий воду. Ну що ж, живи з нами. Гуртом, звісно, веселіше. Велика сила. І почала лиса з ними жити. Вела себе дуже добре і привітливо. Всім старалася догодити. Іде сірий вовчок і вкусить за бочок. Вразу чогось відразу вовчик. Так, сніг. О, може вже час достати з горища наше масло. Поспішати не потрібно. Ще не зима, ще не час. Ну, завтра, а завтра вже можна. Ось завтра настане, і я скажу, чи можна. Так лисиця дізналася про масло. Масло? Буде вам масло? Ей, лисиця-сирітка дома? Вдома, вдома. Зараз вона... Вона вручі! Перекажіть їй, щоб йшла до бабаків на іменини, щоб обрати дитині ім'я. Обов'язково скажемо, обов'язково. Лисичко, приходили тут, запрошували тебе придумувати ім'я барсучонку. Ох, ну що ж, потрібно йти. Будуть вам іменини, буде вам масло. Знайшла лисиця велике сухе дупло і сховала там масло. Ну, чим тебе там? Пригощали. Смаженою рибою, пиріжками і топленим маслом. А ім'я це, барсуку? Яке? Початок. Наступного дня лисиця знову каже. Мене знову запросили на іменини. Ну, на цей раз яке ім'я дало? Середина. І третього дня лисиця винесла залишки масла. Ну, а сьогодні як назвала? Кінець. Нарешті прийшла справжня зима. А може це вже час полосувати нашим маслом? А давно вже. Час! Ось тепер дійсно час. Ей, лисиця, біжи на горище, дістань масло. Хто? Я? Стала лисиця хитрувати та викручуватись. Ой-ой-ой, перший раз так високо залажу. Ой-ой-ой, мені дуже важко. Ніженьки мене не тримають, не впасти би. Ой, немає тут ніякого масла. Де масло? Що трапилось? Де масло? Це не шкода нашого масла. Як же я це масло? Любив. Потрібно негайно знайти злодія і покарати його. Так, знайти і покарати. Негайно. Так, знайти, а як? А давайте розпалимо велике вогнище. Сядемо навколо того, хто з'їв масло. Воно одразу від тепла на животі проявиться. На животі? Просто як яйце. Прокидайтесь! Будь ласка, подивіться! Подивіться! Ось хто з'їв наше масло! Як же ти, біда, не їв я нашого вашого масла? Як не їв? А це що? О,
ось воно, наше масло. Там їв я масло, вірте мені, брати. Щось тут не так. Так, треба би ще раз. Перевірити. Не потрібно нічого перевіряти. І так все зрозуміло. Не потрібно, не потрібно. Перевіряти потрібно все і завше. Попрошу всіх до вогнища. Не з'їв я нашого, вашого масла. Я казала, ось хто ж їв наше масло. Завтра ранком йди геть від нас, з нашого двору, з нашого дому. Нам тут злодії не потрібні. За що не їв я чужих серед своїх? Давай, іди геть звідси. Пішов. Ти подивись на нього. Масло красти. Піду я сніг прибирати. Дрова рубати. Де? Ну де? Але ж тут було моє масло. Ой-ой-ой-ой. Oh, yeah. Кусай її. Кусайте її. Так була покарана лиса, хитра і жадібна. Жили колись мисливець і ведмідь. Жили як сусіди, не сварилися і навіть товаришували. Одного разу лапали вони рибу.
і зловили одну, але дуже хорошу, добряча риба. Тільки розділити вони її не змогли. Засперечались, ведмідь каже, що він спіймав, мисливець, що він. Втомилися розперечатись, присіли біля риби, не знають, як бути. «Давай казки розповідати, чия казка ліпше, того й риба». «Давай», – каже ведмідь. «А про що?» «А про ворона давай розповідати». «Але я перший». «Та й добре», – погодився мисливець. «Ну, слухай казку. Давно це було, як старі розповідали. Ще мій прадід не народився тоді. Жили разом сова і ворон. Дружно жили, не сварились. Разом їжу здобували, всім ділилися. Нічого не потребували. Обидва білими були. Старими стали, а красивими і так і не були. Кожен має красиве брання: червоне, чорне, сіре, кольорове. А ми білі та білі. Тільки коротким літом нас з тобою видно. Правда, не видно нас, коли ми снігу сидимо. Давай розмалюємо один одного. Спочатку ти мене, потім я тебе. Давай. Краса. Сідай, хочеш, я тебе зараз теж розмалюю. Тебе розмалювати. Ти тепер прям красуня. А мене ти зробила чорним.
Тепер і дітки мої будуть чорними. Іди геть звідси, іди! З того часу ворон став чорним, сова кольоровою. Не дружать вони більше, не живуть разом. Сова намагається уникати ворона, боїться його. Отож, як? Так, добра казка. А ось послухай мою. Це дуже стара пісня. Старі люди розповідали, в затишному гніздечку три маленьких пташки жили. Старша сестра кожного дня за кормом літала. Молодші сестри улюблену пісню співали. Сонечко, землю скоріше зігрій, буде всім пташкам тоді веселіш. Сестра наша пташечка нам принесе комашок, личинок і мошок, а я гуна-ля-ля, а я гуна-ля-ля. Почув її ворон, підлетів до пташенят і сказав: гарно, пташко, співаєш, заспівай мені ще разок голосніше. Схопив тут ворон дзьобом пісню і полетів. Прилетів до свого гнізда, сів і почав співати. Сонечко, землю швидше зігрій, вороном буде ситніше тобі. Миші та зайці пристрибають скоріш, заживемо ми всі веселіш. Прилетіла старша пташка додому і побачила, що її сестрички гірко плачуть. Чому плачете? Хто вас образив? Хитрий ворон пісню в нас поцупив. Погано. А куди полетів злий ворон? В той бік, де скелі над морем висять. Не плачте, я покличу на допомогу людину. Для чого прилетіла до мене маленька пташка? Добра людина, допоможи нам, злий ворон пісню в нас вкрав. Гарну пісню співаєте, сонцю, часто слухай її вранці. Радію, скажи мені, де той ворон живе? Он в тій стороні, там, де скелі над морем. А ворон цьоба розкрив, язика висунув і співає. Пісня так і крутиться на кінчику його язика. Зараз я його провчу. Пташечки, як тільки сонечко зійде, знову співають свою пісню і згадують доброго мисливця. З того часу у ворона нема більше голосу, більше він не може співати. Ну що, як тобі? Сподобалась казка? Сподобалась. І почали сперечатися. Каже ведмідь, що мисливця казка була краща, мисливець каже, що у ведмедя. Довго сперечались і нарешті вирішили нічию. Вирішили рибу навпіл поділити. Вертаються, а риби то й нема. Засварились, залаялись. Але де там? Полетів ворон. Зітхнули. І пішли знову рибалити. А що вони могли зробити? Але вирішили заздалегідь. Все, що спіймають, поділити навпіл. А казки вдома розповідати з повним шлунком.
Одного разу в селі жив з дружини багатий мірошник. В мірошника хата велика, господарство в мірошника повна чаша, амбар повен зерна. Але дуже вони жадібні, взимку сніга не допросишся. А поряд жила бідна старушка. Ну, пішла! І все, що мала ця бідна старушка, це курка-пеструшка. Взяла одного разу мірошничиху заздрість. Захотіла вона мати таку саму барвисту курку. Взагалі нічого не видно. А де ще тут поклали? Дружино. Прокинувся вранці мірошник, дивиться, а замість дружини... Ой, що ж люди скажуть? Біда! Тут якраз сусідка прийшла позичити зерна. Мельник розгубився, кричить: «Нема зерна, самим нема що їсти!» Цип, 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 цип. Вирішив мирошник піти до бувалого чоловіка, коваля.
розповів мірошник про свою біду і попросив допомогти. Не зміг коваль нічим допомогти. Йди до бондаря, каже. Може, він щось придумає? Розповів мірошник бондареві про свою біду і попросив допомогти. О! Не сподобалось таке рішення мірошнику – ні обійняти дружину, ні поцілувати. Тоді порадив йому бондар сходити до самого краю села, до циганки. Може, вона наворожить, звідки така біда і як допомогти. Погана справа, каже циганка. Твоя дружина вкрала в бабусі курку-пеструшку. Тільки одне зможе врятувати твою дружину і тебе теж. Якщо зробиш ти для сусідки добре діло, і скаже вона тобі за це чарівне слово. Дякую. О! Запитала стара коваля та бондаря, як їм віддячити. Нічого не треба, кажуть. Дякую вам, люди добрі. Якщо зробиш для сусідки добре діло, і вона тобі скаже чарівне слово. Зізнався мірошник, що його дружина вкрала курку, попросив бабцю пробачити їх, пообіцяв не турбувати її. Ну, каже йому старушка, добре, що повернув мою улюблену курку-пеструшку, Бог тобі суддя. А ось тобі, сусідка, ще півник в подарунок, і зерна скільки потрібно завжди бери. Зраділа старушка, тепер в мене курчата будуть. Дякую тобі, сусіде. Дякую.
Відтоді Мельничиха ніколи чужого не брала, і Мірошник ніколи не ображав сусідку. Ведмежі історії. Я намалюю вам три історії про самого головного звіра в тайзі – ведмедя. Прийшла весна в тайгу. Цілу зиму ведмідь спав в своєму лігві, а навесні розтопилася. Весна, весна, а їсти нема що. Чому у бурундука смуги на спині? Ані ягодки, ні горішка. І пішов ведмідь в ліс шукати що-небудь поїсти. О, ягоди! Але наскоро ще їжа ведмеді, ягоди й горіхи дозріють. Ось бачить ведмідь старий пень. Сяду, відпочину трохи. А під цим пньом була нора, в якій жив бурундук. А ведмедь ледве не роздавив його. Гей, чи є тут хтось? Виходь! Доброго дня, дідусь ведмідь! Чого ви від мене хочете? Привіт, бурундук! Може, хоч ти маєш щось поїсти? Зараз. А у бурундука в норі ягоди і коріння ще з осені. Ну ось. Так і почав бурундук бігати туди-сюди, туди-сюди. Ось і все, ведмідь, більше нічого нема. А більше мені нічого й не треба. Наївся. Хоч і маленький ти звір, бурундук, але хороший. Що це було? Це тебе погладив. Нічого собі погладив. Нічого собі погладив. Ну ось, утік кудись. Дякую, бурундук. Так відтоді всі бурундуки смугасті. Їхні діти і діти їхніх дітей. А коли питають, де такі гарні смужки ви взяли, вони відповідають. А, це нас дідусь ведмідь погладив.
Після прохолодної весни наступає багато-багато на ягоди, мед і горіхи літо. Ой, як гаряче! Так, їжі багато, але сонце так припікає, що ведмідь цілий день ховається від спеки під деревом. Чому карась став плоским? А в озері жив хвастун і заб'яка карась. Раптом на березі з'явився ведмідь. Привіт, ведмідь! Навіщо завітав? Привіт, карась! Прийшов води напитися. Жарко. Хутре в мене знаєш, яке тепле, а сонце пече. Так лізь до мене в воду. Мене тут прохолодно. Та ні, це ти повинен жити в воді, а я на землі. Кожному своє. Я можу і на суші жити, і у одіжі, і тут, і там, і там, і тут, і тут, і там, і там, і тут. Я теж можу, і тут, і там, але не хочеться. А давай, давай перевіримо, хто з нас сильніше. Ти лізь у воду, а я на землю вистрибну. Хто з нас довше протримається, той і виграв. Що? Хочеш, щоб я сперечався з рибою? Пливи звідси. Налякався. Хто я? Ти налякався. А що ведмідь? Та я запросто. Ну ось, я вже. А тепер ти. От вередлива риба. Але ведмідь не те, щоб купатися. Митися не любив. Давай, сміливіше, ми все бачимо. Головою залазь. Та й щоб верхівка намокла. Не хочу я з тобою більше силою мірятись. Це ж треба через якусь рибку. Мало не затонув. Ой, повівся, як дурень. Програв. Ось ти який. Боязливий, слабкий, а я такий маленький, такий сильний. Отже, був карась круглий і товстий, а став плоским і тонким. От тепер таким і плавай. Зовсім сорому нема. Сперечається, давай силою мірятись. Нирни, винирни, біж. З тої пори стали всі карасі плоскі. І їх діти, і діти їх дітей. Сонячно-зелене літо змінилося дощовою рудою осінню. На кедрових деревах дозріли шишки з поживними і корисними горішками. Одні птахи відлітають на південь, інші залишаються в рідних краях. І щоб пережити холодну зиму в тазі, лоскунчик повинен забезпечити себе горіхами. Чому лоскунчик худий? Наш знайомий ведмідь гуляє теж по тазі, хитаючи кедри, щоб з накопиченим жиром всю зиму в барлі гуситим проспати. Важко мені старому нахилятися і збирати шишки. Якби ж вони самі могли збиратися, це було б добре. Добрий день, самий поважний, шановний ведмідь. Привіт, лоскунчик.
Що це ти тут робиш з шишками? Це я вам в подарунок кращу шишку принесла. Я можу вам ще 10 шишок принести. Так їх тут багато. Краще допоможи мені їх зібрати з землі. Звичайно, допоможу, самий поважний. Ну ти тільки подивись, скільки тут шишок. Мені одній не впоратись. Можна я покличу на допомогу всіх своїх братів, сестер і друзів? Звичайно, клич, нехай усі допомагають. Отже, пташки, підніміть шишки. Гей, плямисті, ви куди, а? І це моя. Ух, вередуля. Ну і добре, ненажери. Все одно такими товстими, як я, ніколи не будете. Чудово. Жадібні та хитрі щасливими не бувають. Чудово. З тих пір всі лускунчики і їхні діти, і діти їх дітей, скільки б не з'їли, завжди худі. А ведмідь, дивіться, знову зимувати пішов. Великий і товстий. Тож, жодна лісова історія без ведмедя не обходиться. Не дарма його називають господарем тайги. Колобок. Жили собі дід та баба. Знову те саме. Бабцю, а бабцю? Що? А спеки нам, будь ласка, дорога, колобка. Тьфу ти, що я маю пекти? Борошна та нема. А ти піди у хижку. Назмітаю засідсті борошенця, достатньо буде. Ха, самий розумний тут. Пошкрябай, помити. Як дід сказав, так баба і зробила. Пекла бабуся колобок. Ось, гаряченький який. Полежи, вистигни трохи. І ось так. Я заєць, а ти хто? Ой-ой. Їда! Ха-ха-ха-ха!
Ого! Ось так, нарешті. Клубок, ріднесенький, куди ж ти пропав? Клубок, клубочку, дитинку, повернись. Клубок. Котиться Колобок стежками городами. Ти зустрів він? Заєць! Ти хто? А ти хто? Я? Я заєць, а ти хто? А я Колобок. Який такий Колобок? Вот. Колобок! А я тебе з'їм. Ой, не їж мене, заєць. Я тобі пісеньку заспіваю. Колобок! Добре, співай. Скільки не голосно. Я колобок. Рум'яний бік. Я по корбу метений і на яйця спечений, на сметані зроблений, на віконечку стих. Я від дідуся пішов, я від бабці пішов, і від тебе, зайчику, обов'язково я піду. Нічого не розумію. Зник кудись. Та й покотився Колобок далі, тільки новий заєць його й бачив. Котиться Колобок, котиться. А назустріч йому... Вовк. Стояти! Колобок, я тебе з'їм. Мене сірий вовк. Я не смачний. А я всеїдний. А я спершу тобі пісеньку заспіваю. Яку ще таку пісню? Я колобок. Рум'яний бік. Я по корбу метений і на яйця спечений, на сметані зроблений, на віконечку стих. Я від дідуся пішов, я від бабці пішов, я від зайчика пішов, і від тебе, вовче, я побіжу. Ах ти такий. Та й покотився Колобок далі, тільки його вовки бачу. Колобок! Ого! Ото краса! Котиться Колобок далі. Зустрічає на своєму шляху ведмедя. Колобок, а я тебе з'їм. З'їсти ти мене завжди встигнеш. А може тобі спочатку пісеньку заспіваю? Добре, але недовго. Зранку нічого не їв. Я колобок. Рум'яний бік.
я по корбу метений і на яйцях спечений. На сметані зроблений на віколечку стик. І він від дідуся пішов, і від бабці пішов, і від зайця він втік, і від вовка він утік. І від тебе кудлати відліг, я тебе шукаю. О, ах ти, ах ти, ох, нас дожену. Та й покотився колобок далі, тільки ведмідь його й бачив. Який же ж ти гарний. Та як ти добре пахнеш. Може, ти ще пісеньки співаєш? Так, дуже гарно. Заспівай мені хоч раз. Не залишай мене засмученою. Біжи. Направду, я дуже змучився. Я тебе дуже прошу. Ну, добре. Я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік. Я по корбу метений і на яйцях спечений, на сметані зроблений, на віколечку стик. Я від дідуся пішов, я від бабці пішов, і від зайця ти пішов, і від вовка ти пішов, і від ведмедя ти пішов. І від тебе, лиса краса, теж піду. Браво, браво, браво! Геніально! Так? Тільки я тебе погано чую. Напевно, вже зовсім старенька. Сідай на мені на ніс та й заспівай ще раз. Біжи, біжи, біжи. Що? На ніс сідай. Та ще раз заспівай. Ага, як колобок. Гей, гей! Не встиг доспівати свою пісеньку колобок, як лисиця його ам і з'їла. Ось що трапляється з дітьми, які утікають з дому. Ось так. А тепер час спати.